Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Руслин. Мене звати Павло, і сьогодні ми з вами побачимо, як можна розібрати та зібрати секатор P120 від компанії Baho. Паралельно з тим, як ми будемо його розбирати, ми також виконуємо його настройку, змастимо, і оцей дефект, що секатор не дорізає гілку, як ми бачимо ось тут, я сподіваюся, що ми зможемо спокійно поправити. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Для того, щоб його розібрати, нам необхідно буде використати ключ під номером 13, для того, щоб розкрутити цю гаєчку, а також торекс під номером 20, для того, щоб викрутити гвинти, які фіксують лезо-контрлезо в руків'ї. Перш за все, як завжди, знімаємо пружину і амортизатор. Далі ключком 13 відкручуємо гайку центрального гвинта. Секатор цей належить до професійних секаторів, відповідно, усі елементи цього секатора можуть бути замінені. Розкручуємо гаєчку. Як бачимо, гайка є специфічної форми. Вона ось таке тут має прослаблення, яким вона стає в шайбу, яка знаходиться під цією гаєчкою. Далі розбираємо секатор надвоє. Якщо осьовий гвинт спокійно не виходить, можна легко його вибити. Великих зусиль не докладайте, якщо вам необхідно докладати якихось великих зусиль, значить ви щось робите неправильно. Роз'єднуємо секатор надвоє, знімаємо одразу замочок. Штовхаємо штифт замка вперед, і він виходить з контрлеза, знімається разом з пружинкою, яка підтискає цей штифтик. Бачимо, що всередині нанесена змазка, це є добре. Професійний секатор, тут нанесли змазку. Не на всіх секаторах Baho, на жаль, є всередині змазка. Тут вона є. Ми її зараз протремо, щоб вона нам не заважала, і під час збирання його нанесемо нову свіжу. В лезі в осьовому стоїть шайбочка-втулочка, яка є підшипником ковзання і в якій знаходиться осьовий гвинт. І ось таким чином він працює в цій шайбочці. От в такому положенні, як розібраний секатор, дуже зручно провести гостріння його, тобто правку гостріння. Цей секатор є новий, хоч він і закусував гілку, він є абсолютно гострий, тобто він не потребує якихось особливих маніпуляцій для того, щоб поправити кромку. Якщо є необхідність зняти лезо, поміняти його, або поміняти контрлезо, нам необхідно викрутити оці два гвинти. Ну або оці два гвинти з цього руків'я. Давайте знімемо лезо. Торексом під номером 20 викручуємо гвинт 1 і другий. І другий. Є. Знімаємо лезо. Ці гвинти закручуються у втулки, які знаходяться в руків'ї. Тобто, затискаючи гвинт, затягуючи його, ви не пошкодите руків'я. Це є суттєвий плюс порівняно, наприклад, з тими самими секаторами від Льови, в яких деякі гвинти закручуються просто в пластикове тіло, перетягнути його і просто банально поламати можна. Це не найкращий варіант. В даному випадку ми маємо дуже надійну фіксацію. Втулка захищена від прокручування тим, що вона має шестигранну шляпку, яка входить в шестигранну посадку в ручці, а гвинт закручується в цю втулку. Якість гвинта, різьби на високому рівні, на відміну від гвинтів від Белоти, наприклад, ці гвинти, ця фурнітура виконана дуже якісно. Збираємо секатор в зворотньому порядку. Спершу прикрутимо лезо. Поставити його неправильно в нас ніякої можливості немає, тобто воно стає на місце тільки в такому вигляді. І закручуємо ці два гвинти. Закручуємо, затягуємо. Фіксація дуже надійна насправді. Виконано це якісно, приємно таке розбирати і збирати, чесно кажучи. Далі встановимо на місце замочок секатора, ставимо пластинку і штифт, вдягаємо його і ставимо його в положення, коли секатор відкритий. В осьовому отворі на контрлезі ми бачимо є ось такий прилив, який є ключем посадки осьового гвинта. Тобто осьовий гвинт стане на місце тільки в одному єдиному положенні. Оцей прилив запобігає прокручуванню осьового гвинта під час роботи секатора. Тепер добре все змастимо. Нанесемо змазку ось сюди під втулку. І нанесемо на осьовий. Ставимо втулку з осьовим гвинтом в лезо. Наносимо змазку на внутрішню частину леза, там де вона ковзає по контрлезу.
Краще не шкодувати змазки, нанести її в великій кількості, зайву змазку потім приберемо. Шукаємо таке положення, в якому осьовий гвинт зайде оцією проточкою в отвір контролеза. І ставимо на місце шайбочку і гайку. Гайку закручуємо. Перевіряємо, як ходить секатор. Ми не докрутили трошки. Крутимо далі, поки не затягнемо до кінця і секатор не буде ходити досить туго. Ось. Секатор ходить туго. Привідкриємо трошки його. Ще трохи відпустимо гайку. Добиваємося того, щоб секатор ходив вільно. При самовільному закриванні, коли секатор є новий в даному випадку, ми відпускаємо його, він повинен закритись десь от на 1/3, на половину. При цьому люфта абсолютно немає жодного. Ставимо на місце амортизатор і встановлюємо пружину. Приберемо зайву змазку. Секатор є зібраний і готовий до використання. Після змазування він став значно комфортніше ходити, значно м'якше. Давайте перевіримо, як він ріже гілку. Придбати секатор P120, а також усі необхідні змінні деталі до нього ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Бахо на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!